Добігає кінця п'ятниця, 18 вересня, останній робочий день цього тижня. Я вітаю усіх, хто готовий провести цей вечір разом з телеканалом «Київ» та програмою «Столиця». Сьогодні на нашому гостьовому майданчику, як завжди, буде цікаво, адже говорити будемо про речі важливі як для країни в цілому, так і для кожного її мешканця, зокрема. Першою із таких тем, безумовно, є ситуація на сході країни. І з неї і розпочнемо. Вітайте гостя студії, це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вечір добрий. Доброго вечора. Телефонуйте зі своїми запитаннями, шановні глядачі. Телефон нашого прямого ефіру вже починає свою роботу. Його номер 223-09-71. Будь ласка, будемо раді вас чути. Олександре, що хочу почати? На вашу думку, те певне затишшя, яке зараз спостерігається на Сході, і з чим ви його пов'язуєте? Тому що говорити про те, що бойовики нарешті вирішили виконувати мінські домовленості, я думаю, зарано. Ну, тут потрібно враховувати, є два фактори. Це внутрішньополітичний, зовнішньополітичний. Я що хочу сказати, те, про що говорять на сьогоднішній день і наш президент, і прем'єр-міністр частково про те, що дійсно є таке затишшя, є певне перемир'я на сьогоднішній день, і ми близькі до виконання плану по Мінських угодах. Тут не має бути ні в кого ілюзій, тому що Мінськ сам по собі, він не веде до повного миру. Це перемир'я, яке може бути, щоб був мир, то війна має закінчитись, має бути або мирний договір, або якась інша угода. Але не оцей Мінський меморандум, який є на сьогодні. Те, що є певне затишчя, я пов'язую це з тим, що буде Генеральна асамблея ООН, засідання проходити в Нью-Йорку. Відповідно, туди поїде і президент Росії, і президент України. Там планується, можливо, що відбудеться зустріч Нормандської четвірки з паном Оландом і пані Меркель. Буде, можливо, подальші обговорення, консультації. Ось, власне, з цим я тільки і пов'язую. І, в принципі, більше ні з чим. Те, що на сьогоднішній день дійсно так звана ДНР і взагалі Росія, Росія готова йти на припинення ескалації, я не бачу поки що, і не ладен був би такого прогнозувати. Добре, але тоді в розрізі із цим йде заява нещодавня, ну буквально два дні тому пан Захарченко, не пан, бойовик Захарченко зробив заяву, що на території ДНР відбудуться вибори 18 жовтня. Ну, якщо там ще передати дослівно, що казав Захарченко, він взагалі сказав, що вони демократична республіка, незалежна. От, його слова. То якщо... це обумовлено з Кремлем, як ви думаєте? Ви розумієте, що, звичайно, що без згоди Кремля там заяв ніяких не робиться. І про те, що вони говорять, що ми незалежна республіка, ну ми ж прекрасно всі розуміємо, що куратори, які є там з Кремля, з ФСБ і з ГРУ, вони прекрасно за цим всім наглядають і прекрасно виписують їм порядок денний. І те, що є оці заяви, знаєте, про те, що ми незалежна, ми ще хтось. Ну якщо ви незалежна, то вибачте, хочете незалежна, тоді пробуйте, відділяйтесь, проводьте свої вибори, живіть як хочете. Але знову ж таки, вони постійно говорять про Мінський, процес. Тому це лише привід для того, щоб зачепитися для можливості проведення ескалації і провокації. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо вони хочуть зараз проводити вибори, а вони їх хочуть розтягнути на півроку свій виборчий процес, я не знаю, кого вони там збираються вибирати стільки часу, ну але менше з тим. То я взагалі не розумію, в якому тоді руслі можна виконувати ось ці вимоги про вибори, власне кажучи. Ну, дивіться, в адміністрації президента сподіваються, що це рішення буде скасовано. Тому що якщо його не скасують, і якщо ці псевдовибори такі відбудуться, ну там якимось чином, то це вже буде остаточно означати, що мирний план Порошенка не спрацював. Чи є в Україні план Б? Ну, почекайте, мирний план, він до сьогодні не працює. Тобто ми до сьогодні не бачимо, власне кажучи, миру, тому що гинуть люди. Я вам хочу взагалі провести аналогію, щоб було зрозуміло, що таке мінський формат, і як це працює в ОБСЄ. Є конкретний приклад. Нам кажуть постійно Абхазія, інші, там Придністров'я, а я би не провів аналогію з Нагірним Карабахом. Так там з 1992 року працює мінська група, до сьогодні вона не розпущена. Ця група ОБСЄ. До сьогодні там тривають поодинокі обстріли. Гинуть люди, 2-3 людини з одного, з іншого боку. Можете собі уявити, більше 20 років цей заморожений конфлікт, він не вирішений. В результаті Росія має змогу впливати як на Вірменію, так і на Азербайджан, чим вона і користується, для того, щоб далі проводити свої імперські плани на Кавказ.
отут це ключове, найважливіше. І те, що ми йдемо в цьому мирному форматі, власне кажучи, який, за яким принципі то миру, не видно, на жаль. Нам би всім дуже хотілося б його побачити. Але ми прекрасно бачимо, що в результаті ми можемо отримати хіба хитке тимчасове перемир'я. Дай Боже, щоб воно було якомога довшим, але мені видається, що воно все-таки буде хитким і постійно буде, знаєте, розкачуватись під тим чи іншим приводом Росією і оцими терористичними формуваннями її на території Донеччини і Луганщини. За вашими прогнозами, чи варто очікувати якихось важливих рішень від зустрічі лідерів глав держав Нормандської четвірки, про яку вже домовилися на початку жовтня? Тут варто зазначити, що, очевидно, є тиск, як і на президента України, як з боку Росії, так і з боку президента Франції і канцлера Німеччини. Це вже не таємниця. Причина на сьогоднішній день, чому настільки йде тиск і чому нас підганяють з цим виконанням, як на мене, вона полягає в тому, що йде зима, йде опалювальний сезон, Європа хоче забезпечити себе безпечним постачанням газу, транзитом через Україну. І, власне кажучи, Україна також повинна про це думати. Сьогодні прем'єр-міністр говорив на годині запитань до уряду про це в Верховній Раді. Це питання підіймалось, тому що воно вже актуальне. Що ж у нас буде зимою з газом? Європа так само думає. Профільний міністр сказав, що все у нас буде прекрасно. Я вам більше того хочу сказати. Так, в Владивостоці відбувся 2 вересня бізнес-форум, і представники німецьких компаній підписали з «Газпромом» угоду про будівництво 2 нових ниток Північного потоку. В перспективі, якщо він запрацює, вони взагалі можуть виключити Україну з транзиту. Про це також потрібно думати і про це з нашими європейськими колегами говорити. Якщо санкції, то санкції, вибачте, будьте послідовні. А якщо ведуться отакі ігри, особливо між Німеччиною і Росією закулісні, ну то вибачте, як тоді дієвим підходом дійсно можна стримувати Росію? Ні, але все ж таки зустрічаються глави держави, тому що є якісь рішення, які потрібно обговорити. Бо багато експертів кажуть, що те, що Путін вирішив їхати на Генасамблею, то це означає, що він готовий говорити, що він прийняв для себе рішення, ну і таким чином хоче там повернутися в політичний світовий процес. Як вам здається, ось ця зустріч, вона все-таки може бути якоюсь знаковою? Ну, Путін, в принципі, його виступ там анонсувався давно, що він буде виступати на Генеральній асамблеї. На сьогоднішній день тут же також потрібно дивитися і на взаємовідносини Сполучених Штатів і Росії сьогодні. Є 2 крила. Одне крило говорить про те, що Росія договороздатна, з нею можна домовлятися. Є інше крило, яке говорить, ні, треба посилити санкції, треба збільшувати політичний тиск і таким чином їх стримувати. От на мій погляд, сьогодні якраз от перше крило, яке говорить, що Росія договороздатна, воно перемагає. В Європі воно давно перемогло, у Франції і в Німеччині. Це очевидні речі. А в Сполучених Штатах зараз починає йти от якраз прогрес у цьому плані. Є питання по Сирії, до речі, по якому теж вони будуть зустрічатись, обговорювати інші. Тому, як на мене, все-таки будуть вестись такі спроби ще більше тиснути на Україну, щоб ми демонстрували виконання мінських домовленостей. Ми його і так демонструємо постійно і робимо кроки. Натомість невідомо все-таки, чи піде Росія на це, чи це буде двосторонній процес, а не знову односторонній, як це було до цього. Олександре, маємо запитання від глядачів. Давайте слухати. Добрий вечір вам. Добрий вечір, Київ. Слухайте. Вот у меня такой вопрос, 2 вопроса. Первый. Я имею возможность смотреть Deutsche Welle и поляка. И вот что я наблюдаю последнюю неделю по поводу того, что Порошенко требует Россию лишить права вето. В уставе ООН в 45-м году или в 47-м было записано, что там нет возможности будущем состав постоянных членов безопасности. Поэтому зачем Порошенко этим занимается, крючкотворством, непонятно. И второе. Может быть, не стоит все время дразнить Россию по поводу НАТО, по поводу лишения ее права вето и так далее. Когда и договорились до чего-то. К чему ведет Порошенко? Он, по-моему, яств уже больше.
і я чоловік місце взяти. Зрозуміло. Дякую. Поганий був зв'язок, але давайте спробуємо. Ну, я, в принципі, почув, зрозумів. Перше, щодо права вето. Статут Організації Об'єднаних Націй передбачає процедуру внесення змін або доповнень. Вона, ця процедура проходить через засідання Генеральної асамблеї. Тобто Генеральна асамблея – це не Рада безпеки, це місце, де збираються представники-делегати всіх країн, які є членами Організації Об'єднаних Націй, і консолідовано приймають рішення. В разі наявності проєкту рішення, а ми вже нам відомо, що цей проєкт рішення є, і його підтримує 67 країн на сьогоднішній день, то очевидно, що цей проєкт буде розглядатися. Власне кажучи, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб орган, який відповідає за підтримку миру у світі, тому що Рада безпеки ООН – це центральний орган, який відповідає за підтримку миру і безпеки в світі. Міг бути дієвим і міг працювати. Власне, про це йдеться. Тому що якщо все буде зводитись до того, що в Раді безпеки хтось буде блокувати постійно рішення, ну, вибачте, якщо цей орган буде непрацездатний, яка його тоді ефективність? Тому, власне, над цим питанням потрібно працювати. До речі, до України багато про це хто говорив, і багато країн взагалі говорило про реформування системи безпеки, зокрема, в системі ООН. Тому ми, в принципі, в цьому не новатори, і багато країн, до речі, це підтримує. Щодо другого питання, щодо провокацій. Ну, ви знаєте, тут потрібно говорити все-таки, що в геополітичному плані, масштабі, то, звичайно, не все на сьогоднішній день залежить тільки від України. Ми це прекрасно розуміємо, що є роль Сполучених Штатів, є їхнє протистояння з Росією, яке, в принципі, з часів Холодної війни, де ще з певними перервами, але воно все одно тривало і триває по сьогоднішній день. Тому в цьому плані також не все від нас залежить. Є і фактор Європи, Європейського Союзу, в яких також, скажімо так, є свої економічні і політичні інтереси. Багато хто говорив за останніх півтора року і днями, це ще раз сказав експосол США при НАТО, про те, що Захід нічого не зробив для того, щоб відповісти на агресію Кремля. На вашу думку, що можна було і що варто було зробити? Ну, я читав ці слова шановного представника колишнього посла при НАТО, я з ним абсолютно погоджуюсь. Я з ним абсолютно згоден, тому що в тому масштабі, якому це робилось, ну, потрібно говорити так, що от той блок, про який я говорив, який вважає, що Росія договороздатна, він переміг. І в цьому форватері на сьогоднішній день рухаються наші західні партнери, як Сполучені Штати, так і Європейський Союз. Потрібно розуміти, що незважаючи на санкції, на тиск, відкритої конфронтації, ескалації з Росією не хоче ніхто. Ні Сполучені Штати, ні ЄС. От, а я якраз запитую, от в ідеальному варіанті, що могла зробити Європа для того, щоб поставити Путіна на місце? Не знаєте, тільки Європа, і що? Ви знаєте, механізмів є, звичайно, багато, які можна вживати. Я вам хочу сказати, що якнайперше це, звичайно, збільшити в рази фінансову допомогу Україні. Це потрібно було робити. Друге, це, звичайно, дати летальну зброю. Чому її не дали? А тому що, знову ж таки, ми вертаємось до того, що не хотять ескалації, не хотять прямих, скажімо, не хотять прямих звинувачень про те, що вони постачають зброю Україні. Хоча я хочу зазначити, що для Сполучених Штатів постачати зброю, коли вони говорять про те, що українська армія корумпована і так далі, вибачте, це не зовсім відповідає дійсності і це лукавство. Тому що, коли поставляли зброю афганським моджахедам, яких взагалі армійської структури не було, коли поставляли зброю іншим повстанцям в інші точки світу, то про що ми говоримо? Це зовсім не можна порівнювати. Тому якби було бажання і була політична воля, така б зброя в Україні дійсно би була. І підтримка би була б фінансова, що найголовніше, в рази більше. Ну добре, але з іншого боку, з ці розмови, коли говорили, що Європа усвідомлює, що Україна це такий собі щит між Європою і Путіним, і що ми приймаємо на себе цей удар. Це просто розмови? Європа не боїться того, що Путін все-таки дойде, якщо ми не будемо спроможні йому протистояти. Європа взагалі, це такий, знаєте, сьогодні світ, який описував Іммануїл Кант, теорія вічного миру. От вони вважали так, ми розширились на схід, ми, в принципі, свої проблеми вирішили, ми на сьогоднішній день живемо непогано, у нас все непогано в економіці, в політичному плані, в плані громадянських свобод, все прекрасно.
Але ж вони не враховували того, що є отакий левіафан, знаєте, як Гоббс писав, тут можна порівняння провести, Росія, який підходить поступово, який не дає просто так їм жити в мирному житті і просто заспокоїтися. З іншого боку, є конфлікти інші, середземноморські. Питання Сирії, від якого Європа також усувалась, я хочу зазначити, хоча це питання також стосується її безпосередньо. І тому на сьогоднішній день навіть для них вже стає очевидно, що жити отак автономно, знаєте, в своєму світі не вдасться. Потрібно глобально вирішувати і переглядати систему безпеки. Тому що, як ми бачимо, з часів 1975 року, коли був Гельсінський заключний акт НБСЄ ухвалений, на сьогоднішній день, який бачимо, неефективний, не працює, тому що є факт окупації Криму, це факт порушення кордону кричущий. Інші факти на сьогоднішній день – війна на Донбасі. Літаки, російські бомбардувальники, які турбують Європу, цього не було з часів Холодної війни. І про це потрібно задуматися. А що найважливіше потрібно думати, що літак, який несе ядерний боєзаряд, це завжди людський фактор. Так само пілот, який його перехоплює. Не дай Бог чого, тут можуть бути різні, скажімо, загострення і ескалації. Тому, звичайно, про вектор глобальної безпеки європейської, Європі пора задуматися. Я бачу, що потихеньку вони починають до цього дослухатись і переглядати свою політику безпеки. Це дуже добре. А у нас наступне запитання. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Задаю вопрос не тільки вам, а многим остальным. І думаю, наверно, нужно обратить свой взор внутрь страны, прежде всего. Я живу в этой стране с рождения. Называлась она Украинская Советская Социалистическая Республика в составе СССР. На сегодняшний день нас втягивает в другое формирование, которое называется Евросоюз. И опять мы оказываемся на окраине, между Россией и Европой. Не может получиться так, что мы все время будем буферной зоной. Понимаете? Там начнутся конфликты в Европе, мы опять на окраине этой Европы. В России начнутся какие-то, и ну, нужно подумать о том, что когда мы отказывались от ядерного оружия, быть такими равными, как мы сейчас. Тогда мы так легко от всего отказались, все отбросили, развалили свою армию. И Юлия Тимошенко вообще в 2014 году сказала, что у нас будет контрактная. На сегодняшний день мы вроде бы как маленькие дети, знаете, жили безбедно. И вдруг нам оказалось, всем нужно сопротивляться и сопротивляться. Родители сопротивлялись войне, потом сопротивлялись другим интернациональным. Ну, добре, ми вас зрозуміли. Тобто, чи не буде Україна завжди от чиєюсь окраїною? Ви знаєте, є така наука, геополітика називається. І вона визначає політичне становище в залежності від географічного положення країни. Так от, Україна має таке географічне положення, що, на жаль, ми, межуючи з таким сусідом, завжди будемо знаходитися в зоні такого ризику. Тобто ми не можемо перенести свою країну десь туди поближче, між Францією, Іспанією, там десь Португалією, і сказати, що ми тут мирно, тихо будемо жити. Але ми можемо стати такою країною, посягнути на яку Путіну буде страшно. Не тільки Путіну. Так правильно, ми над цим повинні і працювати. Власне, це на сьогоднішній день наше завдання. Ми повинні працювати таким чином, щоб піднімати нашу промисловість, військово-технічний комплекс, робити кроки до контрактної армії, боротися з корупцією, зрештою, яка, на жаль, на сьогоднішній день, рівень якої дуже високий в країні. Ці кроки ми повинні робити. А найголовніше, ми повинні, розумієте, прийти в системі колективної безпеки, яка є, до якогось консенсуального рішення, як з нашими європейськими партнерами, так і зі Сполученими Штатами, для того, щоб ми усвідомлювали, яка наша буде роль в подальшому, в світовому житті. От про корупцію хочу детальніше. Як ви вже говорили, там офіційна версія від президента, чому нам не дали зброю, це корумпована армія. Це дуже добре, що президент визнає цю проблему, але як ви оціните кроки з подолання цієї проблеми? Потрібно сказати, ви знаєте, я взагалі не прихильник таких там термінів, лозунгів, про які говорять дуже багато наших чиновників, що у нас от армії не було більше 20 років, а ми її за рік зробили.
Розумієте, ну, вона була не в найкращому стані. Було багато недоліків, багато претензій. І корупція була, але вона була. І були офіцери, і були солдати, сержантський склад, який дійсно був готовий виконувати бойові завдання. Тому не потрібно, знаєте, до такого рівня доводити і принижувати моральний дух військовий. Цього робити не потрібно. Тепер щодо корупції, взагалі реформування того, що відбувається. Надзвичайно, корупція була. Я вам можу сказати, що в свій час хотіли зробити під Броварами цвинтар військовий. Так для того, щоб стати директорами цвинтаря, була така інформація, приїжджали на таких машинах і носили такі гроші для того, щоб домовитись. Розумієте? Просто директором цвинтаря військового. І такі, от таких прикладів було багато, на жаль. Я вже мовчу про майно, про землю, про зброю. Це фактор дуже великий, тому що проконтролювати фактично, що кому куди продавалося, що розпродавалось, було надзвичайно важко. На сьогоднішній день все-таки я бачу позитивні зрушення в цьому плані. Я не можу сказати, що все так дуже погано. Є позитивні зрушення, реформи йдуть, але на мене, як на мене, вони йдуть трохи повільно. Їх потрібно все-таки прискорювати. Ці реформи потрібно прискорювати і робити кроки, щоб дійсно поступово переводити армію на контрактну основу. Можливо, не в 100%, як про це говорять деякі політики, але відсотків 50% – це точно. У нас має бути контрактний резерв, професійний, добре озброєний, добре навчений, готовий виконувати бойові завдання. Ну, і це підтвердило і останніх кілька хвиль мобілізації. Остання була виконана тільки на 50%. Тобто треба брати до армії тих, хто хоче йти і хто хоче служити. Проблема мобілізації ще в тому, все-таки знаєте, що я постійно про це кажу, що ми повинні визначитись стратегічним вектором. Тобто, якщо ми говоримо про те, що у нас є мирний план і буде мир, то зрозуміти логічно, скажімо так, ланцюжок, а для чого тоді потрібна мобілізація, для чого ми збільшуємо свою військову присутність. Якщо ми не будемо, наприклад, військовим шляхом проводити військові операції по звільненню окупованих територій, для чого нам тоді проводити мобілізацію? Або якщо ми проводимо мобілізацію, то тоді дійсно Верховний Головнокомандувач повинен звернутися до нації і сказати, є така ситуація, ми хочемо збільшити військову присутність для того, щоб в перспективі військовим шляхом боротися і звільнити ці території, які окуповані ворогом. Тоді буде все просто і зрозуміло. А якщо у нас, ми будемо говорити, що зранку у нас вітчизняна війна, а ввечері у нас мирний план і перемир'я, ну то вибачте, тут потрібно все-таки визначатись і бути послідовним. І з цією послідовністю потім просто буде набагато легше йти до людей і їм пояснювати свої рішення. Я хочу з вами обговорити ще одну новину, яку сьогодні там оприлюднили всі ЗМІ, як таку дуже важливу для країни. Я багато чого в ній не розумію, тому спробую розпитати у вас, можливо, ви мені поясните. Мова йде про те, що радник президента пан Бірюков сказав, що сьогодні в АТО розпочалася військова масштабна операція проти диверсантів та контрабандистів. Ну, от перше, що моя перша реакція. Ну, якщо ми виявляємо диверсантів, для чого диверсантам в тому числі про це знати і всій країні? Ну, правильно ж, це ж має бути таємно. Звичайно, я вам більше хочу сказати, що загони військові, які займаються розвідкою, контррозвідкою, які займаються от якраз протидією диверсійно-розвідувальним ворожим групам, вони працюють цілодобово в районі проведення антитерористичної операції. Вони знаходяться, розвідка є напередку і так далі, і так далі. Ці загони є, вони виконують свої бойові завдання. Про це нікому не розповідають і правильно роблять. Так. Тому що ця боротьба повинна йти. Ну, вибачте, а якщо ми завтра захочемо перекинути на ворожу територію диверсійну нашу групу і підірвати склад зброї бойовиків, наприклад. І треба буде оголосити про це обов'язково. Ми зрозуміємо, що це питання секретності, таємності, власне кажучи. І це питання, зрештою, розумієте, дисципліни. От дисциплінованість має бути для Збройних сил, для армії – це запорука успіху. Тому, в принципі, все-таки заявами треба бути трошки відповідальнішими. Ну і крім того, ну, мені здається, я людина не фахова, я погано розбираюся в військовій тематиці, але мені здається, що виявляти диверсантів і виявляти контрабандистів – це зовсім інший рівень підготовки, це зовсім інші операції. Ну, мені так здається. Звичайно, цим займаються різні підрозділи. І, звичайно, ці різні підрозділи, вони є, вони виконують свої завдання. Тому, знаєте, на мій погляд, в української влади є на сьогоднішній день проблема велика – багато піару.
Фейсбук і піар. Оце дві проблеми на сьогоднішній день, які є. У нас перед тим, як офіційно ще до підпису рішення, в нас вже це оголошується в Фейсбуці, а потім воно підписується. Розумієте? Тобто ще немає рішення, воно тільки десь має бути, але вже оголошено, от воно вже. Тому все-таки, як на мій погляд, потрібно з цим піаром, що стосується національної безпеки, що стосується інтересів держави, припиняти. Цього розголошувати не потрібно. Потрібно просто працювати і ефективно виконувати завдання. А потім по результатам, дасть Бог, війна закінчиться, ми всіх своїх героїв будемо знати в лице і нікого не забудемо. Можливо, що знаєте як? Багато піару і непрофесійний піар, тому що розповідати про успіхи нашої армії, взагалі про будь-які успіхи в країні варто. Тому що нам хочеться і хороших новин, всім людям зараз дуже хочеться новин. Але до цього треба підходити з розумом. Дуже коротко, все-таки про контрабанду. Як, на вашу думку, можна подолати контрабанду на Донбасі? Дуже просто. Для цього потрібно не тільки на Донбасі з нею боротися, а й в Києві. І в Києві, в центральних органах виконавчої влади. В принципі ж ні для кого не секрет, що є люди зацікавлені в тому, що там відбувається. І ці люди знаходяться, в принципі, тут, більшість з них, на Печерських пагорбах. Якщо буде політична воля з цими людьми, дійсно розібратися і це припинити, повірте, це не можна зробити на 100%, тому що дуже важко подолати явище, якщо воно буде масове. Але відсотків на 85-90 з цим можна розібратися. Але дивіться, ті люди, які сидять в Києві, їх, я не кажу, що можна зрозуміти, але їх логіка зрозуміла. А ті люди, які там безпосередні виконавці там, дуже часто це військові, на жаль. Я не кажу, що там це масово, але так чи інакше є. Їх зрозуміти не можна, тому що це там їхні, вони бачили, як гинуть їхні підлеглі, їхні друзі, їхні, і вони би мали першими робити крок на те, щоб цього не було. Ви знаєте, в армії мобілізовані, питання дисципліни, воно важче, ніж контрактні, а воно дуже гостро стоїть. Потрібно розуміти, що йдуть в Збройні Сили люди по мобілізації. Це, в принципі, зріз українського суспільства. Ми всі прекрасно розуміємо, що в повсякденному житті у нас також є люди з низькими моральними якостями, є злодії і так далі, і так далі. І, в принципі, з цим стикаються і там. І все-таки на висоті має бути дисципліна. А це завдання командирів, в першу чергу, підтримувати на висоті дисципліну і бойовий дух. Або для того, щоб підтримувати бойовий дух, знову ж таки, потрібно і стратегічні речі пояснювати. Для чого ми тут стоїмо, скільки ми ще будемо оборонятись і так далі, і так далі. Щоб людей не виснажували, розумієте? А Росія дуже тонко відчуває цей нерв і виснажує нас оцими обстрілами. І б'є психологічно. А над цим потрібно нам працювати. Дуже коротко, буквально 30 секунд. Ви вірите, що в Україні все буде добре і вже дуже скоро? Я вірю в те, що все буде добре, безумовно. Я не готовий сказати, що дуже скоро. Все-таки шлях ми повинні пройти. Але ви знаєте, я бачу українське суспільство, я бачу, як воно змінюється. Я все-таки покладаю надію на наше українське суспільство, що воно буде цим рушієм змін. Дуже вам дякую. Дякую. Глядачам нагадаю, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був першим гостем сьогоднішньої столиці. За кілька хвилин я до вас повернуся. Дочекайтеся.